звісно, виконання кваліфікаційного нормативу – це лише частина для того, аби здобути остаточну путівку, для того, аби все ж таки поїхати в Лондон. Лесі Поух тепер треба вдало виступати і перемагати у фіналі забігу на 100 метрів, який відбудеться сьогодні за програмою змагань. Це буде ввечері, і неодмінно ви матимете можливість побачити ці надзвичайно захоплюючі змагання. Спринт завжди дуже цікаво дивитися. А зараз на ваших екранах чоловіки, так само спринтери, які готуються до своїх півфінальних забігів на гладких 100 метрах. Тут уже чимало знайомих облич. Так само зазначимо, що вчора була прекваліфікація у чоловіків, в якій спортсмени топ-групи участі не брали. А я тим часом нагадаю формулу системи відбору на чемпіонат світу в Лондоні. Крім того, що потрібно виконати норматив, ще необхідно посісти перше і друге місця на чемпіонаті України. Лише тоді спортсмен може гарантувати собі участь у чемпіонаті світу в Лондоні. Третя людина за умови наявності нормативу поїде на чемпіонат світу вже за рішенням тренерської ради. Тобто, якщо у нас, наприклад, 4 людини, які виконали норматив, третій буде вже визначатися за додатковими показниками. Вони всі, звісно, прописані, це все є загальнодоступно. Так. У чоловіків на півфінальній стадії відбудеться не два, а три забіги. Тут також чимало відомих, дуже відомих спортсменів топ рівня не тільки українського, але й європейського, певне, можна і про це говорити. Зараз на ваших екранах, приміром, Емілі Брагімов, який Чернівецьку область представляє. По шостій доріжці стартуватиме ще один представник Чернівецької області Олександр Помагаєв. По третій доріжці стартуватиме Ігор Бодров, який Харківщину на чемпіонаті України представляє. І у другому і третьому забігу так само багато зірок, на яких цікаво дивитися, і за протистояннями яких дуже цікаво вас спостерігати на спринтерських доріжках. Скажу про Ігоря Бодрова. Вчора вже ми це пригадували, що, на жаль, попри те, що були хороші збори, хороша підготовка минулого місяця, він перехворів досить сильно кілька разів, і тому подивимося, що він зможе показати сьогодні. Сподіваємося, Ігор зможе таки показати свої найкращі результати, або хоча б наблизитися до них. Не буде тут Віталія Коржа, ми вже згадували кілька разів. Травма, яку він отримав на командному чемпіонаті України, не дозволить йому виступити навіть тут, у Кропивницькому, хоча пройшло вже досить багато часу, але не зміг Віталій відновитися. Залишається лише побажати йому найшвидшого одужання і повернення на легкоатлетичні доріжки. Бачите ви також, що вже розминаються дівчата, які будуть змагатися зі стрибків у довжину. Взагалі сьогодні дуже насичена програма, ви бачили вже розклад неодноразовий, ми говорили. А так от в секторі для стрибків у довжину теж буде на кого подивитися. І там ще наші дівчата не виконали норматив. Є за минулий рік, але ми знаємо, що нормативи Федерація легкої атлетики України рахує лише з травня. Тобто лише свіжі результати, так би мовити. На ваших екранах зараз був Дмитро Романюк, це Емілі Брагімов. Кваліфікаційний норматив для чоловіків для потрапляння на чемпіонат світу є дуже високим, одразу варто про це сказати. В Україні його на 100 метрівці також станом на зараз ніхто зі спортсменів не викинув. Це 10-12. Приміром, найкращий результат на 100 метрівці у цьому сезоні має Сергій Смелик, і це 10-23. Стартовий протокол першого півфінального забігу на ваших екранах зараз, друзі. Ігор Бодров, Олександр Соколов, Емілі Брагімов, Олександр Помагаєв. Очевидь, між ними має розгорнутися відчайдушна боротьба за потрапляння у фінальну частину змагань, але не виключені і сюрпризи. Ігор Бодров і Емілі Брагімов – це ті хлопці, які є співавторами рекорду України з бігу на 4 по 100 метрів. Тут вони теж біжать, ще Сергій Смелик і Віталій Корж. Це ті, які останніми повторили цей рекорд, тричі вже бігли за однаковий час у нас, українські команди.
А у чоловіків, враховуючи те, що три забіги, формула виходу до фіналу дещо інша є, на відміну від жіночих змагань. Перші двоє спортсменів із кожного забігу виходять до фіналу і ще двох добирають за часом. Ігор Бодров на ваших екранах і з посмішкою готується стартувати цей спортсмен. Олександр Соколов, Емілій Брагімов, Олександр Помагаєв, Дмитро Романюк. І по восьмій доріжці побіжить Ілля Черняєв. Ще скажемо, що по першій Ерік Костриця, по другій Вадим Скворцов. Вадим Скворцов – представник Кіровоградської області, виступає перед своїми рідними, близькими, напевне. І так само є представники Кіровоградської області у другому забігові, але про це будемо говорити, власне, коли його учасники вийдуть на старт. А зараз уся увага до цих спортсменів, які стають у стартові колодки. Швиденько ще раз нагадай нам формулу виходу. По перші двоє з кожного забігу і ще двох спортсменів добирають за найкращим часом. Стартували спортсмени. Емілій Брагімов, здалося, як найкраще вийшов із стартової позиції, але Олександр Соколов набігає, і між собою ці двоє спортсменів розіграють умовне золото цього забігу, але обидвох їх ми неодмінно побачимо у фіналі. І треба дивитися на час Ігора Бодрова, який фінішував у цьому забігові третім і теж зберігає непогані шанси на те, аби вийти до фіналу. У наступному забігу також будуть одні з лідерів українського спринту. Буде на кого там подивитися. Це перш за все Володимир Супрун і Роман Кравцов. Але це не єдині цікаві імена з того забігу. Ну, ми почекаємо, коли хлопці вийдуть на старт, і потім уже поговоримо про це, про них детальніше. У Емілія Ібрагімова свого часу сестра Севілі Ібрагімова також займалася легкою атлетикою, але залишила спорт, ну, принаймні, легку атлетику так точно. А от Еміль залишився і дуже успішно виступає вже не перший рік. Будемо сподіватися, що його результати лише ростимуть, і не лише в естафеті він зможе представляти Україну на чемпіонатах Європи і світу, а й в індивідуальних дисциплінах також. Фінал збігу на 100 метрів у чоловіків відбудеться о 19:25, за 5 хвилин до того фінал відбудеться у жінок на цій самій дистанції. А о 19:40 відбудеться нагородження переможців і призерів збігу на 100 метрів у чоловіків і жінок. Бачите, ви вже, що вийшли чоловіки у нас на старт другого забігу. І зараз прізвища тих, хто у другому забігу виступатиме, на ваших екранах. Звичайно, основна увага до п'ятої і шостої доріжки – Володимир Супрун і Роман Кравцов. Але подивимося, звичайно, за іншими спортсменами – Володимир Добта, Владислав Оксенчук, Олександр Пирогов, Віталій Перхоменко, Жілдас Бахігей і Дмитро Вишинський. Пирогов виступав не так давно у нас в Луцьку на юніорській матчевій зустрічі. Хто дивився наші трансляції, також його бачив. А зараз на ваших екранах Роман Кравцов ближче до нас і там далі Володимир Супрун. Роман Кравцов 10:39 має найкраще своє особисте досягнення. На ваших екранах результати першого забігу. Емілій Брагімов 10:55, Олександр Соколов 10:57, Ігор Бодров 10:74. І саме час Бодрова ми запам'ятовуємо для того, аби потім мати із чим порівнювати. Так от, особистий рекорд Романа Кравцова 10:39 на 100-метрівці, який, до речі, встановлений тут, у Кропивницькому. Для порівняння, особистий рекорд Володимира Супруна на 100-метрівці становить 10:30,
І його він встановив у Ерзрумі у Туреччині у 2016 році, тобто рік тому. На ваших екранах був Жилдас Бахі Гей, представляє він Івано-Франківську область. А в Ерзрумі у нас Сергій Смелик наблизився до рекорду України Валерія Борзова, але поки що побити його не вдалося. Подивимось, який час покаже Сергій зараз. Бачите, хреститься якраз Володимир Супрун, готується до забігу. Лише 4 дні тому, 2 липня, Володимир Супрун на 100-метрівці виступав у Остраві і мав час 10:57, і сьогодні він тут, у Кропивницькому. Був на ваших екранах Олександр Перуго, Віталій Пархоменко, 501 номер. Це Володимир Супрун, про якого ми щойно згадували, Роман Кравцов, Жилдас Бахі Гей і Дмитро Вишинський. Супрун цього сезону вже 10:54 біг. А Кравцов 10:66. Але це головний старт сезону тут, у Кропивницькому. Нагадаю, це стадія півфіналів. Стартували спортсмени. Кравцов краще стартував, але Володимир Супрун за рахунок довших ніг намагається його дістати і, схоже, дістає. Разом вони фінішуватимуть. Все ж таки Кравцов, як здалося, невеличку перевагу на фініші мав, але зараз це принципового значення немає. Обидвоє спортсменів крокують до фіналу і сьогодні там виступатимуть. Третім фінішував Віталій Пархоменко, представник Кіровоградської області, що приємно тут відзначити, напевно, місцевим шанувальникам легкої атлетики. Бігова доріжка, третій заключний півфінальний забіг у чоловіків з бігу на 100 метрів. І тут особлива увага буде до четвертої доріжки, де стартуватиме ніхто інший, як Сергій Смелик, який зараз на ваших екранах. 437-й стартовий номер. Український спринтер, який вже має виконаний норматив на чемпіонат світу в бігові на 200 метрів, але на 100 метрівці ніхто в Україні, в тому числі і Сергій Смелик, не виконував норматив. І зараз він стартуватиме тут, у Кропивницькому. Його прізвище і прізвище його суперників по третьому забігові зараз на ваших екранах. Смелик 10:23 біг цього сезону на міжнародних змаганнях в Ерзрумі. Ми пам'ятаємо чудово командний чемпіонат Європи, де Сергій Смелик провів просто фантастичний заключний етап в естафеті 4 по 100 метрів. Він як якийсь реактивний літак вихопив, отримав паличку і домчав до фінішу. Потім була перемога з бігу на 200 метрів. Зараз, до речі, на сайті Федерації легкої атлетики України розтриває голосування за найкращих атлетів червня. Сергій серед претендентів, і не лише він, тому заходьте на сайт, голосуйте, будь ласка, і підтримуйте своїх улюбленців і тих, кого ви вважаєте дійсно гідними цього звання. Представляють у нас учасників забігу, якраз Сергія Смелика представляють. Давайте назвемо всіх учасників цього третього забігу. Перша доріжка – Павло Чекида, друга – Олег Глюшенко, третя – Олександр Устименко, четверта – Сергій Смелик, п'ята – Олександр Зубенко, шоста – Анатолій Чорний, сьома – доріжка – Станіслав Гаврич і восьма – доріжка – Максим Гуменюк.
Стартували Сергій Смалик із перших метрів, доводить свою перевагу над опонентами. І другим фінішує його сусід по доріжці, по п'ятій, Олександр Зобенко. Також здобуває путівку до фіналу. Третій тут, здається, Олександр Устименко. Але це важливо в контексті заключного місця у фінальній частині змагань. На ваших... На ваших екранах результати другого забігу. Роман Кравцов 10.77, Володимир Супрун 10.84. І ми, нам залишилось дочекати результатів, дочекатися результатів третього заключного півфінального забігу. І вже і дуже багато. 10.47 час Сергія Смелика на фініші. Олександр Зобенко 10.66 і Олександр Устименко 10.84. Так само Олександр Устименко і Ігор Бодров потрапляють до фіналу.